Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Олександр Полуєв. Вітаю. Україну поділять на 4 карантинних зони. В регіонах з червоної заборонять відвідувати торгові центри, закриють заклади освіти та припинять роботу громадського транспорту. В помаранчевій не працюватимуть відпочинкові комплекси та розважальні заклади. Свій прийом за плановим записом припинять лікарі, заборонять роботу дитячих таборів та обмежать публічні заходи. Жовта зона забороняє лише відвідування заходів, де перебувають люди з групи ризику захворювання COVID-19. В містах, що потраплять до зеленої, обов'язковим залишиться носіння маски в закритих приміщеннях. Наразі достеменно невідомо, які міста до якої зони потраплять. 60 діб тримання під вартою без права на заставу. Такий запобіжний захід обрали підозрюваному у вбивстві подружжя 20 липня в Затоці. Стороною обвинувачення було погоджено клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, враховуючи сукупність здобутих доказів, а також наявність ризиків. Нагадаю, о 3-й ночі в понеділок зловмисник прийшов на базу відпочинку і застрелив її власників. Свої дії пояснив неповерненим боргом. Зловмисник зізнався у скоєному ще до суду. Якщо його вину визнають, йому загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі або навіть довічне ув'язнення. Більше ніж 16 тисяч людей звернулися до Одеського центру зайнятості за час карантину. Як зазначають в закладі, це у 2 рази вище у порівнянні з минулим роком. Переважна більшість тих, хто втратив роботу – люди зі сфер сільського господарства та послуг. Принаймні, з останньою було понад 3 тисячі звернень. Приблизно стільки ж зі сфери торгівлі та транспорту. Мы должны в первую очередь предложить ему подходящую работу, то, что по последнему месту работы и в соответствии его с заработной платой. Но если человек хочет пройти профобучение, переквалифицироваться или повысить свою квалификацию, то у нас есть курсы, и мы предлагаем ему обучение в зависимости от того, какую профессию он выберет. Пацієнти обласного центру нефрології та гемодіалізу пікетували Одеську облдержадміністрацію. Мітингарі стверджують, відбулося рейдерське захоплення медзакладу, в якому лікуються 236 осіб. Та незабаром центр зупинить свою роботу. Подробиці в сюжеті моєї колеги Мішель Армант. И мы все сюда пришли. Нам не жалко стоять на санцепёке, потому что мы боремся за наш центр, за нашего директора. І за нашу життя. Рейдерським захопленням пацієнти медзакладу називають нове призначення генерального директора діалізного центру. У нас в центрі аналізи безплатно за счет центру. У нас УЗІ всіх органів, у нас новіший апарат поставили за счет этого самого. Делается УЗІ всіх органів і теж безплатно, без копійки гроші. З Іною Петровною прийшли якобы проверяющие. Они ходили по палатам, они пересчитывали медикаменты, они опрашивали больных в палатах, спрашивали, сколько вы даете врачу, сколько вы даете медсестре. Когда им сказали, что им никто ничего не дает, они рассмеялись пациентам в лицо. Згідно з розпорядженням голови ОДА та за погодженням управління комунального майна, виконувачкою обов'язків директора закладу стала Інна Свирит. Пацієнти впевнені, у процедурі призначення є порушення. Бояться, що разом з екс-начальником піде весь колектив, а установа стане комерційною. До этого был исполняющий обязанности, да, Виктор Сергеевич, вот, который действительно болел душой за этот центр, который подобрал действительно коллектив, вот, молодой, амбициозный коллектив, очень квалифицированный коллектив. Вот. А этот коллектив сейчас хотят полностью уничтожить этот центр. За стіл переговорів з митингувальниками сів Олександр Курмишов, штатний радник Максима Куцого. За його словами, під керівництвом Лубашова не зробили обіцяну палату інтенсивної терапії. Ще не здійснили заходи щодо укладнення пакету медичних послуг. На це виділили майже 2,5 мільйони гривень. Але кошти не освоїли та повернули до бюджету. Тобто це було достатньо для того, щоб його відсторонити. Але ж буде призначений конкурс на посаду на протязі 2 місяців. І якщо Віктор Сергійович бажає прийняти участь в цьому конкурсі, ніхто йому не заперечує. Він може на конкурс бути переможцем цього конкурсу. Пацієнти впевнені, така заміна керівного складу ні до чого доброго не приведе. Самому ж Лубашову не дозволять перемогти в конкурсі. Мішель Армант, Олексій Філіпов, 7 канал.
Перевірити наявність дозвільних документів перед купівлею площі у новобудові. Відтепер така можливість для інвесторів з'явилась завдяки онлайн-мапі забудови Одеси. Поки що на ній розміщено тільки 26 об'єктів з історичного ареалу міста. Та найближчим часом з'явиться ще декілька десятків будмайданчиків з прибережної зони та спальних районів міста. Інтерактивну карту розробили в управлінні державного архітектурно-будівельного контролю міськради. Ми будемо її доповнювати. И людям будет интересно заходить, смотреть, какие проверки проводятся, на основании каких разрешенных документов делаются те или иные строительные работы. Вот, то есть цель такая – людям рассказать, какие проводятся строительные работы и какие действия мы производим для того, чтобы эти строительные работы проводились согласно действующему законодательству и норм ДБН. Перший міжнародний музичний фестиваль «За всю Одесу» стартує в нашому місті вже за три тижні, 13 серпня. За Одесу, маму, я не даю рекламу, а за Одесу, маму, скажу я просто так. Погода, море, пляж, і я признаюсь даже, що самый лучший в мире одеський фестиваль. Приходите. Три дні на сцені літнього театру «Морвокзал» лунатимуть виключно одеські пісні. Такого, кажуть організатори, ще ніколи не було. Все, аби зберегти та культувати одеську айдентико. Співатимуть Гарик Крічевський, Фелікс Шиндер та спеціальний гість Валентин Куба. Я дуже сподіваюся. Честно, вот, что в Одессе появится фестиваль, который будет на качественном уровне представлять тех артистов, которые заинтересуют публику. И публике захочется на них ходить каждый год. В этом основа вот, успеха фестиваля. Основная идея фестиваля – это передать часть одесской культуры нашим детям, чтобы они ее слышали, чтобы они ее впитали в себя и чтобы они передали своим детям. Іначе ж жити не буде ніколи. Протягом трьох днів концерти починатимуться о 7:40 вечора. Вже о 18:30 мої колеги Анна Полякова та Наталя Костенка разом із гостями студії поговорять про колосальну підтримку виборців, турборежим та ухвалення історичних для долі України рішень. Яким був перший політичний рік Верховної Ради 9-го скликання і чи загрожує їй достроковий розпуск? Вже о 18:30 у ток-шоу «Прожектор». І таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-32-26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш 7-й телеканал.